Е, Було інтерв'ю газеті «Атлантик» і йшлося про те, що світ стоїть перед вибором страх або воля. І що з одного боку є імперська країна, якою побоюються, це Сполучені Штати, і інші говорять про те, що це взагалі війна Сполучених Штатів, просто вона відбувається в Україні. Я дуже вдячний Сполученим Штатам, і це правда. Вони стали лідерами в допомозі, тому що у них більше всього потужності, і це абсолютно правда. І народ Сполучених Штатів нас підтримав дуже сильно. І я всім партнерам дуже вдячний. Перші дні війни нам ніхто не допоміг. Ми не отримали ніяку зброю, ми нічого не отримали. Да, так і було, як сказав тоді президент Байден. Світ об'єднався і санкційно почав впливати на Росію. Але ми знаємо, що санкції – це важливо, але це інерційні речі. Це не швидка. Швидка допомога – це коли у тебе в твоїх сховищах, у тебе є відповідна зброя, і на будь-яку ракету ти відповіш там сучасним ППО. Да, або на якийсь постріл ти зможеш захиститись. Або якщо хтось прийшов до тебе, у тебе буде з чого вистрілити сучасною зброєю. У нас нічого цього не було. І тому, коли хтось каже, що хтось за нас тут воює, це неправда. Інакше у нас би все це було. Інакше б у нас була б сучасна американська зброя, і не тільки американська, в перші дні війни, до війни. Цього не було. Нам вдалося об'єднати світ. І я радий, що світ об'єднався. І я вдячен, але не забуваємо, що вдалося стійкості наших людей. Всі побачили, що ці люди – це не питання просто війни. Це питання, подивіться, це люди захищають. У них в руках немає сучасної зброї, тому вони б'ються чим можуть. І тому все це було такою інформаційною хвилею, яка об'єднала. І всі сказали, люди почали говорити, що дійсно українці борються за свої права і свободу. І це абсолютно правда. І тому це виключно була така ситуація. Але при цьому не можна сказати, що це тільки наша війна. Це помилка, тому що ми воюємо. Я впевнений, що після нас, як я вам сказав, на інших континентах будь-який колонізатор може почне відповідні кроки, і ми знаємо ці назви цих країн. Або може це не про країну, а про наративи лідерів цих країн, якісь сучасні лідери цих країн, але тим не менш, ми розуміємо, це може бути. Та з одного боку, це один вибух, який, я вважаю, нашою стійкістю ми захищаємо. Не повторення. Ніколи знову почало діяти і в нашому сучасному часі. І так само і з іншого боку, щодо Росії, яка не зупиниться на Україні і піде далі. Куди вона піде далі? На інші держави, включно країни НАТО. І НАТО буде воювати. Ось тоді НАТО повинно буде захищати в цій війні свої країни, країни їх Союзу. І це абсолютно інші речі. І ще одна хвиля, серйозна хвиля, яка може вплинути ще на щось страшне. Я вважаю, це і є Третя світова. Вона, така війна, як у нас, гібридна. І інформаційні, і кібератаки, і масові поховання, і катування, і абсолютно гібридна війна. Ось така війна і Третя світова може бути. Вона буде гібридна. Це не буде війна просто Росія проти НАТО. Це брехня, це те, що каже ні. Буде на різних континентах різне. І буде спалах. І я вважаю, що нехай хтось каже, невже Україна все це зупинило?
Напевно, не все. Напевно, не тільки Україна, а суспільство вплинуло на своїх лідерів і, напевно, інші держави. Але це факт. Хоч якось, хоч частково, але Україна – це превентивна ситуація. Наша стійкість – це превентивність до будь-якої великої світової трагедії. Хоча я вважаю нашу війну для нас, а вже ж дійсно, на жаль, трагічною. Знаєте, такий наратив про НАТО останній. Хтось сказав, ось тут був хтось так. Сказав, що, ну ось хтось, мені здається, з представників Латинської Америки або з азіатської держави, так, сказали, що, от черговий раз сказав, так, це війна, тому що Україна хоче в НАТО. І чому Україна хоче в НАТО? І тут дуже хочеться запитати людей. Україна геополітично знаходиться в Європі між Росією і Євросоюзом, де більшість країн в НАТО. І ми знаходимося в такій ситуації. І завжди хочеться запитати, а якщо не НАТО, який спосіб України захиститись від будь-яких наступних провокацій, воєн з боку Російської Федерації? Просто яка інша структура? Ніхто нічого не пропонує. Невже світ пропонував якийсь інший захист? Його немає. Його немає. На жодну країну НАТО ніхто не напав. Ми тут знаходимось. Ось і все. У вас немає кордонів з Російською Федерацією.